20 бойових зіткнень на Харківському напрямку. Росіяни намагаються прорвати українську оборону в районах Вовчанська, Глибокого та Липців. Більше про оперативну ситуацію там розпитаю Миколи Волохова з позивним Абдулла, командира підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколе, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Миколо, яка на тепер ситуація у вашому секторі? Ситуація продовжує бути напруженою. Ворог використовує фактично все озброєння, яке у нього там є. Це і авіація, керування авіабомби, і артилерія, і реактивні системи залпового вогню. Піхоту використовує дуже різну, насправді, піхоту, як і спеціальні підрозділи, які здатні діяти професійно, як вдень, так і вночі. Також багато кидають м'яса, те, що в народі називають мобіками. Бронетехніки стало трішечки менше, вдалося в нас її відігнати. Ми знаємо, що ворог має її все ще в достатній кількості і проводить її накопичення, але до лінії боєзіткнення вже так, як раніше, під'їжджати вільно не може. Завдяки роботі наших FPV-дронів «Камікадзе», а також інших засобів для враження важкої бронетехніки. Останнім часом ворог почав, скажімо так, масово використовувати нестандартні тактики, зокрема мотоциклами. Вони користуються не в логістиці тиловій, а саме для довозу піхоти до лінії боєзіткнення, до наших позицій. Іноді це виглядає комічно, іноді це виглядає дуже комічно. Поки що успіху вони не досягли, але мають такі от спроби і знають, що фактично на всій лінії фронту вони вдаються до якихось умовно новітніх тактик, намагаються знайти ключ до нашої оборони. Попри те, варто відмітити, що у ворога дуже багато особового складу і дуже багато бронетехніки, яку він, коли не використовує, то накопичує, і потенціал для нанесення штурмових дій у нього залишається досить високий. Пане Миколо, а дозвольте уточнення. Ці жива сила, яку транспортують до лінії зіткнення на мотоциклах, як ви сказали, це хто? Якої вона якості? Тому що, ну, з одного боку, використання мотоциклів може свідчити про дефіцит легкої бронетехніки, так? Але ви сказали, що бронетехніку ворог таки має змогу накопичувати час по час. І тоді виникає запитання, для кого ці мотоцикли, для яких бійців? Я гадаю, що ворог сам ще не визначився для кого. Він експериментує, садять на нього різних, скажімо так, за підготовкою та рівнем бійців і пробують застосовувати в різний час, в тому числі і вночі. І дивляться, що буде. Це, так би мовити, військовий експеримент. Тому що класичними шляхами вскрити нашу оборону не вдається. Ворог кидає фактично на наші укріпрайони цілі роти для того, щоб взяти одну посадку, і це все одно не вдається зробити, тому пробують щось інноваційне. Проблема в тому, що розпитати не вдається, тому що ця жива сила дуже швидко перетворюється на мертву силу, тому що не зрозуміло, як це робити грамотно. Не виключно, що в майбутньому буде знайдений спосіб, як провадити штурмові дії, застосовуючи такий легкий автотранспорт, але поки що не знайдено, і тому вся ця жива сила стає мертвою. За оглядом особистих речей можна сказати, що дуже по-різному. Починаючи від, скажімо так, екіпування високого рівня і закінчуючи тим, що називають реально шмобіки і екіпування низького рівня. І тільки за такими вторинними ознаками ми можемо поки що робити якісь висновки. Але на даний момент не вдається. Але не треба думати, що ворог якийсь слабкий і кволий. І дуже часто якісь речі, які виглядають кумедними на перший погляд, можуть потім знайти свою реалізацію. На війні варто до цього відноситись вкрай серйозно. Ну, як ми відносимося навіть до такої тактики і шукаємо постійно інструменти протидії, на даний момент можемо ефективно її протидіяти. Абсолютно. Інститут вивчення війни заявив, що, ну, повідомив, що росіяни постійно ротують свої підрозділи. Це правда? Які резерви в них? Серйозні? Так, це насправді найбільша, мабуть, проблема цієї війни – це той ресурс, якими володіє сторона, якими володіє ворог. Вони можуть одночасно і провадити штурмові дії. Ми звикли якось так думати, що щось або витрачається, або накопичується. Одночасно не може витрачатися і накопичуватися. На жаль, при їхніх ресурсах і при їхніх, скажімо, тій підтримці, яку вони там отримують з Китаю, принаймні те, що є зрозуміло на даний момент, вони можуть одночасно і провадити штурмові дії, одночасно тиснути, намагатися виявити якісь наші вразливі місця і одночасно з тим накопичувати бронетехніку, накопичувати особовий склад. При цьому у них достатньо сил, щоб мати право на помилку.
вони провадять штурмові дії, піхота гине, бронетехніка горить, і це для них не є чимось таким критичним. Це не означає, що все закінчилося і не буде наступної хвилі, або через день не буде можливості підвести когось нового. На жаль, весь цей ресурс у нього є, у Росії є, і при цьому вони здатні паралельно ще й накопичувати резерви для потенційно залучення масованого ресурсу, для прориву певних ділянок, які будуть визначені як слабкі. Принаймні, на даний момент в рядах оборони 3-ї окремої штурмової бригади таких ділянок вони не знаходять, і навіть коли намагаються масувати штурмові дії, поки що у них нічого не вдається. Але треба розуміти, що на відміну від росіян ми права на помилку не маємо, і тому маємо дуже ретельно обдумувати те, що ми робимо. Дуже важливим в цьому є забезпечення, підтримка волонтерів, підтримка наших міжнародних партнерів у цьому. І, на жаль, це така страшна правда цієї війни. Ворог має жахливий ресурс, це дає йому право на помилку. А ми права на помилку не маємо. Пане Миколо, я вам дуже дякую за ваші коментарі, за ваш час, ще більше за вашу службу вам і вашим побратимам. Це Микола Волохов, псевдо Абдулла, командир підрозділу «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади, був у нас на зв'язку. Дякую вам.